Дорога молодь, слава Ісусу Христу! Слава Добрий Господь до всіх нас, благоволий до нас і дозволив нам бути в домі Його. І справді, блаженні ми, що ми маємо такий час і таке місце зібратися всім разом з різних місць, з браттями, служителями, хори. Я, коли буваю в такому великолюдному служінні, я завжди згадую один такий момент. Друзі, я хотів би, щоб ми просто оцінили ну, ще один раз. Якось було в нас в церкві служіння і так само об'єднаний був, весь молодіжний. І це чи на Різдво, чи на День Подяки, щось таке. І в нас є церковний номер, журнал, і це був якраз той номер. І ми їхали, місіонерська поїздка в нас була на, в Росію на Дальній Восток. І ми думаємо, візьмемо з собою декілька цих журналів, комусь там благословимо, дамо. І я пам'ятаю молодь, ми були в них на служінні, і ми дали їм ці журнали. І одна сестра сидить, а там фотографії, хор великий, багато молоді, оркестр, браття служителі під час служіння хронологія така. І вона дивиться, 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 така тишина, всі дивляться, і вона каже: Господі, хоча б один раз в житті побивати на такому служенні. Молодь дорога. Ото мрія, да? а ми це маємо. Слава Господу! Справді, слава Господу, не звикаймо до цього. Цінім це як кожний окремий раз, просто цінім. І дякуємо Богу. Бо це справді так. Я хочу сьогодні говорити слово перед Господнім лицем до нас. Я так, мені так виглядає, що браття дуже правильно акценти поставили, коли планували цю конференцію і тему вибирали. Вчора була тема. Пам'ятаєте, яка да? вже брат нагадав? А сьогодні яка тема? Браття не висвітлювали. Моліть господаря жатви, щоб він вислав працівників на ниву. І я думаю, як правильно, чи це Господь так скерував, я думаю, чи так браття поставили, але ж спочатку освячення. А потім що? Посвячення. Як вам це вирізницю бачите в цьому? Освячення і посвячення такі дуже подібні слова одне до одного. Я хочу сказати, поки ви міркуєте собі паралель робите, я так думаю, можливо, але правильно зрозумійте, що воно одне без другого навіть не має змісту. Воно, як то, не потрібне, навіть одне без другого. Це як два крила. Якщо одне є, ну, ну що з одним крилом? Куди з одним крилом? Чому я так кажу? Бо дивіться, є люди, які займають от таку, таку мають собі думку, таку собі мають задачу освячуватися. освячуватися, освячуватися. І вони в таку крайність заходять. Що вони взагалі відділяються від людей, нам не треба оці спокуси, ваші, життя, це світське, мерське, ця мерськота залазить і в розум, і в серце, Нам не треба, не треба далі, далі, десь в монастирі, далі десь ще далі, в якісь гори втікають від світу. Нам від світу втікти. Чого? Ну, бо ми освячуємося, ми не хочемо діла мати з, оцім, з цією мерськотою. А друга сторона є. Братя, служителі, інколи так кажуть, ну. Тільки служити, поїздки, служити, йти, працювати. Для Бога треба, для Бога. Кажуть, брате, вже подивись ну, на своє життя, на мову свою подивись, на, на думки свої подивись. Розумієте? Бо можна занятися одним, а другого не бачити, а можна другим тільки. А перше, ну так. Ну то що, що я так часом говорю, що в мене такий характер часом, що я так поступаю, я так вдягаюся. Ну і що? Ну, за то мене горить серце, мене ревність така служити. Не потрібно. І нам дуже уважно треба подивитися на своє життя. Ми вчора по милості Божій вникали в себе випробовували те, що потрібно було нам зробити, ми зробили, що Господня частина Він так само зробив це. А сьогодні така тема: Він кличе нас. Друзі, він кличе нас до служіння, до посвячення. І це одне другому допомагає. Я так бачу свого життя навіть, воно одне другому допомагає. Бо якщо ти тільки акцент робиш на одне, випускаєш друге, і якось ти так спотикаєшся, ти, ти не можеш його до кінця зробити, бо не знаєш, ну для чого мені освячення це відділення да, від гріха. Ну, для чого? Я от відділяюся, відділяюся. Ну для чого? Щоб просто самому собі таким хвалитися. Для чого? Для чого це ж. Посуду, сестри, посуд миють, миють, начищають. Для чого? Ну, щоб врешті-решт десь прийдуть гості вжити, використати, правда? ж? Ну так і Господь на нас. Бо Він казав нам вчора, щоб кожен із вас міг, це така воля Божа, щоб кожен із нас міг тримати посудинку свою в святості і честі, не в стростях, да, не, не, не в світському. Чому? Бо Йому треба буде взяти до рук, вжити ту посудинку. І нам це треба робити. Коли ми, ми освячуємося, ми вникаємо в себе так щиро, так, так виходимо на світло. Господи, подивися в моє серце, в мій розум. Ми Біблію читаємо, дивимося в це дзеркало, освячуємося, вичищуємо свою посудинку. Сто процентів так було раніше, так є зараз і так буде завжди. Господь дивиться на такі посудинки і Він починає їх вживати. Він бачить, що вона потрібна владиці. В нього дуже багато справ. І він дивиться, оця посудинка мені треба, оця мені треба. І він бере. І зовсім друга сторона, коли ми так само вже служимо, ми стараємося щось зробити, але ж ми, ми в світі, ми живемо там, де. Живемо, де багато спокус, де багато всяких проблем, якихось переживань, і розум, і очі, і руки, да, і, і вуха ми маємо, і десь якось ворогу вдається щось зробити. Але коли ми при служінні, ми при праці і ми щось робимо, десь якась поїздка готується, десь ми йдемо на молодіжне служіння, готуємо проповідь, і Господь нам каже: це добре, але поправ тут, поправ тут, залиш те. Бачите? Воно одне другому допомагає, балансує, і ми так йдемо за Господом. І слава Богу за це! Бо це така його задача, і це нам так потрібно. Тому хай благослови нас Господь, друзі, щоб ми пам'ятали про це. Одне без другого, воно не добре, воно не може бути. Щоб йти за Господом, нам треба і одне пильнувати, і друге пильнувати. І мудро, уважно йти за Господом і звершати його святу волю. Я хочу зараз говорити деякі такі речі. На якій Біблія нам каже, щоб ми звернули увагу, коли ми говоримо про посвячення, коли ми говоримо про служіння, коли ми говоримо про благовістя, да? служіння благовістя? Я хочу вам часом я так роблю, хотів би сьогодні зараз зробити. Дивіться, є Господь, Бог на небі, великий сильний творець. У нього є місія величезна місія. Яка ця місія? Яка у нашого Бога місія? Братя. Сестри, яка місія у Бога? Спасати людей. Спасати людей. Бо така воля Божа, щоб кожен прийшов до пізнання істини і був спасений. Така воля, Божа. Кожен. І не лицемірний Бог, не лицеприятний кожного народу. Чи дорослий, чи менший, багатий, бідний, здоров'я більше, здоров'я менше, де б ти не жив би, і колір твоєї шкіри, і очей, і волосся. Нема різниці. Спасти людину, записати ім'я до книги життя, що він був би врятований. Оце така його воля Божа. А у нього є. Він робить оцю свою велику волю, оцю велику місію звершує через Місіонерів. Правда ж так? Хто ці місіонери? От Я хотів би це зафіксувати, окреслити, отак, щоб ми зрозуміли цю справу. У Бога місіонери, хто це вони такі? Ви знаєте, хоча б кожен із вас по одному місіонері? Маєте знати хоча б одного, ви маєте знати. Хто ці місіонери? Я якось запитав, знаєте, я здивувався трошки, ну, але ж отак, так є. В Біблії іменно так не написано, але ми кажемо так, десь в своїй мові, десь так один з одним, коли ми це говоримо, то ми називаємо це великим дорученням. Розумієте, що таке велике доручення? Чули ви такі вислів? Велике доручення. Що це за велике доручення? Дякую, брате. Амінь. Ідіть і проповідуйте Євангеліє по цілому світі. Оце велике доручення всім нам. То Господь звершує свою місію через місіонерів. Хто ці місіонери? Скажіть мені. Як ви думаєте, в нас тут сьогодні є місіонери чи ні? Всі місіонери. Ми помилково так думаємо. Ну хто місіонер? Ну там приїжджав до нас в гості. Ні, всі ми місіонери. І оце місіонери і тут, і тут, і браття наші служителі всі ми місіонери. І нам просто треба про це знати. Це інша справа. Коли ми виправдовуємо самі себе, ми кажемо: ну так, да, подивися, цей місіонер в нього є, в нього хист є, він міє, він може це робити. А я ні, я не можу це робити, друзі. А що ми після народження от так просто і вміли робити? Все, ми вчилися, ну то звідки ми взяли, що це таке справа благовістя, вона має просто сама собою так взятися і, і бути в нас. Звідки ми це взяли? Це так само треба прикласти старання, зусилля, можливо, не підучитися, з кимсь поговорити, навчи мене, можливо, поїхати, просто подивитися з кимось піти, браття, виїдьте, візьміть мене. Я знаю, що я місіонер. Бо Біблія нас учить про це, що кожен 100%, друзі, не мав взагалі ніякого виключення. Ніхто. Це помилково, це неправильно. Всі ми місіонери, бо Він написано, покликав нас з темряви, вдивне своє світло. Для чого покликав? Нас же всіх покликав. Раз ми тут, ми любимо Господа, ми йдемо за ним. Він нас покликав, з темряви вдивне своє світло. Для чого? Щоб звіщати чесноти Його. Тобто проповідувати, благовістити, друзі, і це так важливо кожному з нас зрозуміти, прикласти зусилля, прикласти старання, навчитися, але робити це. робити це. Я, я хочу про це сказати, друзі, бо так багато нас, да? і нам здається, що ну, щось робиться, щось в загальному все рівно, і поїздки є, і місіонерство. І... Але всього це мало. Подивіться, які ниви, подивіться, які жатви. Друзі, я хочу сказати, якщо ми інколи виходимо в місто і ми бачимо людей, які не спасенні люди, а тим більше, яких ворог знущається, і нам не жалко. Я не знаю, як це пояснити. Я задав би питання, чи ми взагалі в тілі Господньому. Якщо мені просто не жалко, ну і що що він такий? Він так вибрав, він так живе. А можливо, просто. Це духовний вік, такий, дитячий, наш такий вік, що нам, ну все рівно, знаєте, як діткам. Дітки собі живуть, знають, що тато знає де взяти хліб, як нас вдягнути, коли в школа починається. А нам що? Нам машинки купляєте, і все буде добре. Знаєте, Так буває в церкві. Дитячий вік, і здавалося, все добре. Нас не гонять, нам не болить. Ну, а то, що там десь в Кореї б'ють, знущаються, в тюрми садять, Ну, то то там, друзі, але ж ми тіло Господнє. Якщо нам не болить, це дуже недобре, це неправильне положення. Якщо там б'ють християн, там знущаються, їх спалюють, а мені не болить, це неправильно. Якщо я дивлюся, так як Ісус дивився на світ, і Він казав, це овечки, але вони не мають пастиря. Він не казав, що оце да, це діти мої, а то негодяї, це такі непотрібні. Так само, але вони не мають пастиря. І він жалів них. І ми маємо так, бо ми, ми наповнюємося тим самим духом. Я пригадую якось ось недавно, мені друзі, мій друг, він такий ревний, служив, місіонер, а потім якось так він взяв таку паузу трошки і так зупинився. І він мені дзвонить каже: Толік, ти знаєш, а ну, от правильно мені зрозуміти, як ти думаєш, мені сон приснився, просто тривога така. І ви знаєте, я так думаю, що це доречно сьогодні нам сказати. Він каже, я заходжу в свою. Церква, де я виростав, і так багато молоді. Він каже, так щільно сидить, ряди, просто молоді, так, от як приблизно в нас сьогодні. І я заходжу і йду допереду. Як я дивлюся, вони всі гарно вдягнуті. Але я дивлюся, вони всі босі. Я далі йду, дивлюся, гарно, жикети, робашки, плаття на ноги, босі. Що це таке? Я йду далі, там служителі сидять. і Просять, проповідують і розказують, і показують отак на сторону. А збоку, так біля, біля дому молитви, гора взуття. І вони просять людей, що вдягніть, взуйтеся, візьміть оце взуття. Каже, а молодь просто сидить так, слухає уважно, ну не рухається, ніхто ні в кого не має ніяких проблем. Слухають і все. І мені каже, служитель на мене, каже, а ти, я дивлюся, і я босий. І він бере мене і веде до тої гори. Я каже, беру, дивлюся один, другий, а це ж гора. Думаю, де ж мої? Шукаю, не можу знайти. І потім думаю, ну, похожі, мій приблизно розмір. Ну, беру оці. Як я тільки їх брати, то брат, що близько був. Він розуміє і каже: ну, це мої, це мої, ти свої шукай, а це мої. І каже: я думаю, і ця молодь знає, що це їхні там взуття є, але вони не йдуть їх брати. Друзі, ви знаєте, про що це мова? Ви розумієте? Зодягніться в повну Божу зброю. Нас просить Господь. І Він там говорить, щоб ви обулися в готовність благовістити мир. Ми виправдовуємося, ми кажемо, навчання, робота, сім'я і в кожного якісь свої проблеми, але Господь каже, що ви готові були. В готовність! Щоб ми взулися, обулися в готовність благовістити. Сьогодні треба, я готовий. Взавтра вранці, так, да, все добре. Зараз прямо? Ну, добре. Оце Господь нас до того покликав, друзі. І це так потрібно. Я хотів би, щоб Дух Божий просто наповнив би нас так, щоб ми сказали, так як муж Божий сказав. Господи, ось я. Візьми мене. Написано, що він шукав, хто ж стане, де ж ту людину взяти, хто стане в проломі? І не міг знайти. Як ви думаєте, сьогодні Господь познаходив тих людей, хто в проломах стоять? Чи він все таки шукає? Він все таки продовжує шукати, друзі. Я хотів би, щоб Дух Божий нас захопив, щоб та любов Голговська, Божественна, вона нас стимулювала, вона нас надихала до посвячення. Господи, ось я все моє то Твоє. Ми співаємо пісні. Ми вчора навіть співали пісню, і брат Віктор підкреслив, да? для труда на Божій ніві ми готові все віддати. О, не будемо вже лініве. Я думаю, ну співати це одне діло, а бути готовими це друге діло. Співати це одна справа, а віддати все то зовсім інше. Але чи ми можемо? Нам потрібно про це думати, нам потрібно проаналізувати, нам потрібно бути такими справедливими, знаєте, хоча б аналізувати. От пройшов місяць, а пройшло півроку, а рік пройшов. А з кільком я засвідкував, а скількох я підтримав, скількох я це зробив. Нам треба це робити, друзі. Хай благословить і поможе нам у цьому Господь, щоб справді ми були зодягнені в, в Божу зброю і обуті в в готовність благовістити мир. Коли мова йде про, про благовістя, то дивіться, як Біблія нам каже, дуже такі серйозні слова. Ми чуємо їх, і це така воля Божа, це така місія Божа. Це Матвія 5 розділ, 13 вірш. Ви сіль землі. Коли сіль із вітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба щоб надвір була висипана та потоптана людьми. Ви Світло для світу не може сховатися місто, що стоїть на Верховині Гори, і не, не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину. Але на свічник і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Оце наше покликання. До цього наше посвячення. слідуюче місце я хочу. Прочитати мені воно виглядає ще конкретніше, ще таке, ну, ясніше. Послухайте це апостол Павло. В післанні до Корінтян, перше післання Корінтян 5.20 Друге, вибачаюся, друге буде. Друге Пісня до коринтян, 5.20. Давайте візьмемо з 17-го вірша, щоб ми зрозуміли більше, про що мова йде. Тому то, хто в Христі, той нове створіння. Стародавнє минуло, ось стало нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не незважавши на їхні провини. І поклав у нас слово примирення. І послухайте оце. Підкреслюю. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа, примиріться із Богом. Бачите? Оце ми. Як посли замість Христа, наче Бог через нас благає світ, яке велике покликання, яке велике, велика справа благовістя на кожного із нас, браті і сестри. Бути послом замість Христа, це, це дуже серйозно. Це і правильне поняття, це і правильне, і правильне старання, і правильне посвячення це все, як замість Христа. Чуєте, і Христос вознісся, а ми всі замість Його. Він, наче через нас благає, оце таке служіння примирення, воно на кожному із нас. Я хотів би, щоб ми оцю відповідальність вона була в нас в серці, щоб ми її відчували завжди, кожного дня, коли просинаємося, коли, коли говоримо, коли зустрічаємо людей, нехай, оця ця така свята відповідальність, вона запалює нас до того, щоб сказати слово, сказати щось ділом, словом, кожну можливість використати, посіяти оце слово. І коли мова йде про. Посвячення на благовістя. Я хотів би, щоб ми подивилися от через три речі на своє життя, на своє служіння. Перше це на нашу справжність. Чи ми настоящі? Друзі, коли ми хочемо служити іншим, вони дивляться на нас. А тобі це дорого? Тобі це цінно. Ти справді живеш так, співаєш ти добре, проповідуєш ти добре, але дай мені побачити тебе на перехресті. Дай мені побачити тебе, коли як ти говориш, коли тебе не бачать і не чують. Інші люди на сцені, так, да, ми всі гарні на сцені, ми всі гарно говоримо. Коли нас слухають, ми розсуждаємо. Коли нам задають питання, да, ми думаємо, як дати відповідь, а коли ми в парку. А коли ми там, де люди чужі, і нас не знають, як ми там поводимо себе? А коли наша голова торкається подушки і ми виключаємо світло, що ми тоді думаємо? Про що ми мріємо? Про що ми міркуємо? Про нашу справжність йде мова. Які ми? Ми справжні? Скажіть мені, будь ласка, молодь дорога. По-справжньому радіти в Христі Ісусі можна чи ні? Як багато людей, ми живемо в такий час, друзі, і воно захоплює нас в час реклами, в час стільки несправжнього, підробленого, фейку всякого. І техніка, і їжа, і відносини, і служіння в тому числі. Вигляд благочестя, каже, вони мають. Біблія нас каже, вигляд благочестя. Що це таке? Вигляд роблять. А всередині, а всередині зовсім не такі. А як ви думаєте, а люди це замічають чи ні? Звісно, замічають. І Господь нам на це наголошує. А по-справжньому радіти Христі можна? Можна. А по-справжньому святим бути, можна чи ні? Не робити вигляд тоді, коли, ага, дивляться на мене все, я знаю, як поводитись, як говорити, як вдягнутись. А хто там буде? Ми збираємося в а хто буде в парку? Ага, ну все, зорієнтувалися, як вдягатися можна, а я, що можна, що не можна. А ми кудись їдемо, а хто з нами буде? Ага, яку музику брати? Вже ми знаємо, яку. Друзі. Коли ми дивимося вліво, вправо, коли приходять якісь такі моменти, і ми інколи щось робимо, і ми хочемо подивитися вліво, вправо, туди, я хотів би, щоб ми завжди дивилися, бо над нами ще зверху є Господь. Щоб ми завжди подивилися туди. Ми маємо бути завжди справжніми. Ми можемо бути по-справжньому щедрими. Ми можемо бути по-справжньому посвяченими. Ми можемо такими бути. Але. На це треба звертати увагу і подивитися глибоко, і самому собі сказати: Так, це правда, не завжди у нас все виходить, не завжди нас це виходить. Інколи буває, що ми неправильне рішення прийняли, неправильно поступили, і треба нагнутися, треба піти сказати, вибачення попросити. Це треба робити, друзі, бо це правильно, аніж просто ховати його, обмотати таким білим покривальцем і казати, що все нормально. Я так і хотів зробити. Всі знають, що це неправильно, тим більше ж ти віруючий. Ти в хорі співаєш, ти на місію їдеш. Ну я так і хотів. Ну як же ж ти хотів? Ми знаємо, що це неправильно. А я не можу визнати. І це пагубно. Друзі, нічого так не, не приваблює, як справжня віра, як справжня Божа дитина, яка любить Господа щиро, яка любить людей, любить служіння, любить благовістити. Нічого так не приваблює. І нічого так не відштовхує, як оце несправжнє, підроблене. Коли ти спробував, коли ти дивився і думав, «Да, оце, якби так, якби з ним подружитися, якби з ним на роботу, якби з ним десь мати справу, оце людина, да». А коли до діла, ти бачиш, «Ну, то це так недобре». і така гіркота лишається на все життя. І Господь за цей собласт, це само найстрашне діло. Друзі, ви чули, щоб хоча б один раз Бог в Біблії так конкретно і так суворо говорив би, якщо Хоча би наймаленький один із тих в світі, да? спокуситься, соблазниться. То що зробити людині, ті, через який прийде соблазн? Що зробити? Що казав Ісус? Каміння каже каменя, краще. Я, мене це взагалі зупиняє, друзі. Він каже, Ісус каже, краще такому каменя від жернов почепити на шию і кинути в пучину морську. Друзі, це краще. Я задаю собі питання, Господи, а що вже гірше? Це коли соблаз приходить, коли мене справжні, коли мене настоящі, коли ми десь підроблюємо, а потім воно вилазить наверх, і це собласть. Це так Господь суворо його докаряє, це так він облічає, друзі. Нехай ні одного разу в житті, ні в сестер, ні в братів цього не буде. Якщо щось не вдалося назвати речі своїми іменами, якщо вдається, нехай воно вдається і на сцені, і вдома. Якщо ми співаємо, співаємо вдома, співаємо в машині, співаємо в церкві, не тільки тоді, коли на нас дивляться, поможи нам, Господи, у цьому. Ще одна дуже важлива справа це ми говоримо про посвячення. Якщо я любитель, якщо я залежу від, від погоди, я залежу від, від настрою, як є в мене настрій, якщо в мене все добре, тоді я можу поїхати десь служити, щось допомогти. А якщо ні, ну, то як я можу? У мене немає настрою. Сьогодні дощ, то жарко. Друзі, це ні, це нікому не цікаво. Ми, коли ми згадуємо, згадайте собі, коли ми згадуємо якусь людину, можливо, якісь місіонери приїжджали, ви читали книгу, ви ви читаєте Біблію, які герої вас захоплюють? Це глибоко посвячені люди. Це не люди, які зважали на погоду, на, на, на взуття, на, на одежу, тепла, зручна, тоді, да. а машиною якою поїдемо, а не машиною, а то треба поїздом. А, ні, друзі, це нікому не цікаво. Посвячення. Я хочу задати питання, коли останній раз ради Господа ми не ночували вдома. Ради Господа ми відкривали свій кошельок і казали, ну. На, більше тобі, а мені чуть-чуть хай буде. Тобі треба, тобі треба більше. Коли ми останній раз ділили щось своє, виймали щось, можливо, свого одягу, чи ще щось своє таке ціне і віддавали комусь, ради Господа. Коли? Друзі, а ви подивіться, на що грішники готові. На що готові грішники? Вони батьків лишають, вони дітей лишають ради гріха. І вони йдуть, вони виносять останню одежку. я... Друг мій журився про свого товариша. Віруючий був, і так в гріх заліз. Він одежку, дитячу виносить, міняє, продає, аби ту біду, аби той гріх взяти. На що вони готові? Вони батьків полишали назавжди. Ради гріха і не, не, не ходять навіть додому. Друзі, а на що ми? Я завжди пригадую один приклад: як брат ми спілкуємося з ними. Він пригадує цей приклад. Каже, ми приїхали одного разу їванізацію робили. І приходить хлопчик маленький з старшою жінкою. Я думав, це мама з сином прийшли. І в нього такі рани на лиці, на лиці тут на лобу такі рани. Такі... Я подивився, думаю, напевно, хочуть застілення, щоб ми помолилися, після її моналізації. А ця жінка зразу каже: люди добрі, я не мама, я сусідка цього хлопчика. Але і це в нього не рани, це в нього, це в нього біда така. Його батьки як п'ють і курять сигарети, то вони тушать йому сюди в лоб. І цей Віктор, брат Віктор каже: я подумав думаю, Господи, що ще диявол має зробити такого? Щоб наша молодь, щоб ми встали, піднялися б, пішли, благовістили, пішли, б заступалися, встали в ці проломи, щоб диявол не робив би зла, не робив би біди. Що ще він має зробити? Скільки він має ще біди зробити в наших родинах, сім'ях, просто в чужих людей, коли ми бачимо їх на перехрестях, і вони такі розрушені, знищені. Що він ще має зробити? Це мова йде про посвячення. Ми готові. Господи, ось я візьми мене, пішли мене, я готовий. Я готовий мінятися, я готовий освячуватися, я готовий посвятити себе. Для труда на Божій ніви ми готові все дати. Благослови нас, Господи, що ми були такими посвяченими. Нехай це нас, нам буде як приклад, ці грішники, на що вони ради гріха, а я ради Господа. На що я готовий? І останнє, можливо, це само найперше треба було б сказати, але я думаю, що, щоб ми звернули на це увагу. Я про нього останнє скажу: це помазання. Це помазання, це наповнення Святим Духом, бо це причина, це джерело, щоб бути справжнім, і це джерело, щоб бути посвяченим, коли ми наповнюємося Святим Духом. Коли ми шукаємо Господнього помазання, його мудрості, Боже, як зробити, як поступити, як рішення приймати, куди йти, куди не йти. Оце і є. Ми інколи так помилково думаємо, що помазання, то це там для братів. Це там, коли вони в братській ковнаті свої, вони там бесідують, то для них помазання. Це для тих, хто проповідує, це для тих, хто співає, а ми прості. А ви пам'ятаєте, що в Біблії написано молодь дорога, це належить кому? Це належить вам. Це належить дітям вашим, це належить близнім і кого тільки не покличе Господь. Чуєте, слава йому за це? Це уділ для всіх нас. Але чи я відкриваю своє серце, чи я шукаю його, Господи, помазання Твоє? Мені наповнення Святим Духом потрібно, Боже, бо я знаю свою місію, я знаю своє призначення, а я сам по собі я неспосібний, я не можу. Я і боюся, і стісняюся, і не знаю, як почати, але коли помазання Боже прийде, друзі, я себе знаю. Я знаю, як я починав. Я знаю з Біблії, які учні були, маловіри, які вони були боязливі, але коли наповнив їх Господь Святим Духом, які вони сміливі стали. І що вони зробили, пам'ятаєте, яких закували в кайдани, то влада каже, ми ж вам сурово заборонили. Проповідувати про це ім'я, а ви, оце слово ключове, а ви переповнили Єрусалим цим вченням. Чуєте, це не виклик для нас? Чи всі люди навколо нас знають про Бога, про віру, про спасіння? Це задача для нас, це місія для нас. Переповнили цим вченням весь Єрусалим. Це ті самі учні, які боялися, які характери мали, але їх Господь взяв свій уділ. Дорога молодь. Хай благословить нас Господь. Я дуже хотів би, я знаю, що ми любимо Господа, ми щиро йдемо за Ним, але не забуваємо справи благовістя. Він кличе до нас, Він кличе нас, Він, він дав нам цю задачу: моліть, моліть Господа. Я хотів би просто три таких речі ще залишити нам, яким чином ми можемо це звершити. Три речі я це роблю. І я хотів би, щоб ми подивилися. Перше це молитися. Я чого запитав про місіонерів? Я знаю місіонерів, і я в своїй сім'ї називаю по імені. Мої діти знають, що це тато молиться за місіонерів. Ми, маємо, ми можемо це робити, ми можемо щиро молитися за місіонерів. І то по-справжньому. Не просто коли, коли вийшло, коли якось згадав конкретно кожного дня, Боже, ти знаєш, вони трудяться, вони несуть служіння, ти знаєш їхні дітки, сім'ї, вони так само хворіють, друзі. це... Так само великий процес, там свої переживання, свої проблеми, але я взявся і завжди їх молитвенно підтримую. Друге, це фінансово підтримати. Я знаю, що багато людей, багато місіонерів, вони, вони живуть від гроша до гроша. Друзі, я, я вам наведу приклад. Я так само і мав друзів, і мав церкву. І були в мене такі випадки, коли я ніс служіння місіонерське. Мене було слово. Я був готовий їхати в церкву, в сусідні церкви. Я мав своє служіння, але я навідував, браття просили, так само місіонерські церкви. І я мав, я бажання мав, я мав ревність, я мав слово, яке говорити, але я мав в кармані 2 гривні тільки. І я знав, що 2 гривні це в одну сторону, а назад приїхати ще треба. І я думаю, ну я їду туди, але ж, а там попрошу братів, когось 5 гривнів назад приїхати. І я приїжджаю і постіснявся сказати комусь. Одного до моєму Олега спитаю, може, Вігоря спитаю, може, Руслана потім. І люди порозходилися, і я йду на маршрутку, і в мене немає 2 гривні додому. І ви знаєте, я коли приїхав вже до Америки, я своїми друзями ділився і розказував, і, і браті кажуть, як так? А де місія? А де церква? І я казав, а де ви? Ви думаєте, що це я останній такий був, чи що? що тільки в мене 2 гривні було? Зараз, от десь, в наш час. Дуже багато місіонерів, які мають так само 2 гривні в кармані. А де ми всі? Де ви, браття? Я запитую одного, кажу: брата, яка в тебе машина? Мерседес. А в тебе, брате, яка машина? Lexus, а в тебе БМВ. Браття, ми маємо. А зараз так само є місіонери, які думають, якби мені 100 доларів, якби мені на бензин я б ще туди поїхав би, якби мені на їжу діткам, щоб я не переживав, би, то я би сміливіше йшов би, так, да, фінансово підтримати. І третє. Це йти самому. Вибираємо, ми можемо вибрати. Друзі, молитва, Фінансово підтримати і йти самому. Оце є справа благовістя. Хай благослови нас Господь. Я хотів би, щоб ми помолилися б зараз. Ми помолилися б і за себе, і за своє посвячення, і за свою місію, і за своє покликання. Господи, поможи його звершити. Поможи, коли ми всі прийдемо перед Господнє лице, щоб ми прийшли з цими кошиками плодів. Які ми принесли для Господа. Помолімося за місіонерів, помолімося за тих, хто служить сьогодні. В Україні, друзі, скільки багато місіонерів залишилися і вони служать тим людям, вони багато переживань. Помолімося за них. Хай їх Господь береже, хай їх Господь благословить, дасть сили служити і дасть можливості чим служити. Амінь.